Майже половина бізнесменів займаються торгівлею. З початку поточного року в Україні зареєстровано майже 117,2 тисячі суб'єктів підприємницької діяльності. З них більше 26 тисяч юридичних та майже 91 тисяча – фізичні особи-підприємці. При цьому 45% новоспечених суб'єктів господарювання декларують основним видом своєї діяльності – торгівлю. А це 6849 юридичних та 45336 фізичних осіб-підприємців. В основному підприємці обирають роздрібну торгівлю, причому здебільшого у неспеціалізованих магазинах продуктами харчування та напоями. Найбільша кількість зареєстрованого бізнесу з початку року спостерігається у Києві, Донецькій, Одеській, Дніпропетровській та Харківській областях. Нагадаємо, що взагалі в Україні за перше півріччя 2013 року зареєстровано більше 3 мільйонів фізичних осіб-підприємців, тобто кожен 15-й українець займається бізнесом.